Штабна спецоперація СБУ у Миколаєві нейтралізувала одну із найбільших агентурних мереж Російської Федерації за час Великої війни. 13 зрадників співпрацювали із прокремлівським блогером Лєбєдєвим. Про це інформує прес-центр спецслужби. Зловмисники збирали розвіддані про місця базування сил оборони на території Південного регіону. Також вони коригували повітряні атаки окупантів по житловій та соціальній інфраструктурах. Саме за їхнім наведенням російські терористи вдарили із зенітно-ракетного комплексу С-300 по багатоповерховому будинку у Миколаєві восени 2022 року. Тоді внаслідок ворожого обстрілу загинуло 7 мирних жителів. Координати інформатора передавали до ФСБ через так званого зв'язкового прокремлівського блогера Сергія Лєбєдєва, який більш відомий під псевдонімом Лохматий. У СБУ нагадали, що у червні цього року Лохматого викрили на розвідувально-підривній діяльності проти України і повідомили про підозру. Наразі співробітники спецслужби встановили усіх учасників російської агентури. Фігуранти перебувають під вартою, зрадникам загрожує до 15 років ув'язнення.